Один із організаторів, батько учениці класичного ліцею Дмитро Сергієнко, каже, сподівається, що влада збереже у цих навчальних закладах початкові та старші ланки. Ми сьогодні вирішили організувати невеличке свято перед першим дзвоником для наших дітей. Мабуть, ця ініціатива виникла тому, що невідомо, чи зможуть наші діти відсвяткувати це свято в тих шкілах, в яких вони запланували це зробити. І тому сьогодні це невеличке свято, яке повинно привернути увагу наших владних структур до вирішення цієї великої проблеми для нашого регіону, для нашого міста. Це все ініціатива батьків, які вже втомилися від того, що вони постійно стукають у двері міської ради, у двері міських органів освіти для того, щоб вирішили питання стосовно шкіл. Привела сюди шестирічну доньку. Бажаю про позитивне прийняте рішення у пользу 6-ї гімназії, де ми бажаємо навчатися. Там моя навчається старша донька і хочу, щоб навчалася у першому класі її друга дочка. Подати меседж у першу чергу тим, від кого залежить прийняти це рішення позитивне, щоб все-таки залишилася початкова школа у чудовому такому закладі, як 6-та гімназія. Ну, а по-друге, свято завжди свято, щоб моя дитина поспілкувалася з іншими дітками, погралася, ну і ми поспілкувалися батьки між собою. За словами Дмитра Сергієнка, на свято для дітей прийшли 15 родин. Нагадаємо, група батьків учнів із цих 6 шкіл Запоріжжя влаштовували мирний мітинг біля обласної державної адміністрації минулого четверга, 29 липня, напередодні сесії Запорізької міської ради, яка не відбулася.